Тут якийсь такий цікавий коридор з таким освітленням на останньому поверсі. Там щось нам не дуже якось. А тут ще не відкрите, таке освітлення відбивається. А, плитка дуже слизька, прям капець. Можна ходити тільки по цій. Тому що по цій можна впасти. Не зрозуміло, на що таке зроблено, але... А тут прям... Що? Кров. Ну, мабуть, вже хтось добавився, впав. Ну, так, вон там, от, впав. Мама каже, що кров є на цьому, на плиці. Ну, що? О, а тут прям можна поубирати собі для поїздки. Прям багато різних закладів. Да? Ромас? Романтично сидіти в кебаб-хаусі. Романтично. Ну так що, пішли на романтичну вечерю. Зайка, ти десь не викручився? В кебаб-хаус. Давай водичку. Прикольно. А що? А там ще якісь там? А вони ще цей не відмили, да? Як ні, він називається? Не зроблено. Да, якось тут ще, ще воно і роблять. Ще в процесі. Це відкриття. На Ромки все треба. Я бачу, як а, музло тут грає, да, Рома? Ууу, клас! Прийшли, там можна пожерти. Так класно! Не забаром відкриття. Ну, цікаво. Цікаво, да? Печально, що не дороблено. Ну, нічого. Потанцювати? Молодці! Бачиш, бачиш, бачиш. Що за танці? Це що, мідлячок? Зюм. Молодці. Погнали далі. Ні? Потанцюємо? Ні-ні. Вмикайте хардстайл. Вмикайте транс. Я хочу. Мінімал техно. Да? Замаска. Потанцював. Ні, не потанцював. Це брейк-данс вже пішов. Молодці.